Бажаю нашим військовим повернутися живими, здоровими. З ними Бог. Потримати у руках зброю, посидіти у броньованих авто сьогодні мали змогу школярі на виставці військової техніки. У броньованому авто, каже шостикласник Артем Шевчук, особливі відчуття. Я можу сісти в машину, там щось подивитися, доторкнутися, відчути це, типу, що відчувають військові, коли їдуть на цій техніці. На виставці військової техніки звертає увагу на нові види озброєння 15-річний ліцеїст-прикордонник Олександр Торяник. На виставці я бачив дуже багатий арсенал зброї. Таким, як, от, наприклад, цей кулемет, яким ми на сході косимо всіх русаків. Я дуже здивований тим, що у нас є зразки зброї. Ну, їх раніше не було. Раніше там якісь там ПКМ, АК, АПМ і все. Написала листа нашим військовим, каже відвідувачка військової виставки Вікторія Горященко. Повертайтеся додому. Слава Україні, героям слава. Чекаємо вас, любимо вас. Виставку військової техніки у Хмельницькому парку імені Чекмана присвятили Дню Героїв. Насамперед орієнтувалися на дітей, розповідає заступник міського голови Микола Ваврищук. Діти побачили як військову техніку, яка сьогодні і на передовій, так і деякі військові атрибути, ну так і змогли такі деякі в ігровій формі отримати знання від і медиків, від Державної служби надзвичайних ситуацій. Там були безпосередньо дійсно хлопці, які приймали участь і далі приймають участь у захисті. Мені здається, це найважливіше, коли можна потиснути воїну руку. Сьогодні для дітей це дуже важливо. Військовослужбовець ЗСУ написав до Апачі, знайомить відвідувачів з розвідувальним безпілотником. Такі, каже, використовують у гарячих точках. Це квадрокоптер «Матріс 30Т», в якому встроєна як і дневна камера денного бачення, так і тепловізор. Застосовується для розвідки, ну, більшість за рахунок зуму, 20-кратний цифровий зум. Снайперську гвинтівку 50-го калібру використовують для ураження легкоброньованої техніки, каже військовослужбовець на псевдоволоцюга. Призначений для зупинки транспорту, тобто це антиматеріальна зброя. Дальність десь там в районі 2 кілометрів, і в ним можна, наприклад, покошмарити якийсь бліндаж. Є набої, які бронепійно запалювані, які на дистанції до 800 метрів можуть пробити броню до 8 сантиметрів і вибухнути всередині. На військовий броньований автомобіль «Хаммер» встановлено кулемет «Браунінг» калібру 12,7 мм, який вражає живу силу і легкоброньовану техніку противника на відстані до 2 кілометрів. За словами військової кухарки Тетяни Ощишиної, на польовій кухні для відвідувачів виставки приготували гречану кашу з м'ясом, узвар та випекли булочки. Пригощали, додає, безкоштовно. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.